Гуманітарну допомогу із Франції отримали медичні заклади на Донбасі. Устаткування та медматеріали вже доправили до армійських шпиталів і прифронтових лікарень. Що привезли, бачили мої колеги. Краматорськ – один із військових об'єктів. Саме сюди привезли іноземну гуманітарну допомогу для військових шпиталів та цивільних лікарень, розташованих на лінії фронту чи поблизу неї. Було запропоновано Францію нам допомогу з переліком майна, яке ми могли отримати для наших госпіталів, які розміщені тут у районі проведення операції об'єднаних сил. У цих ящиках тисячі санітарних пакетів для оброблення ран та опіків, одяг для операційних і десятки інших позицій медичних розхідних матеріалів. Крім того, десятки ось таких спеціальних медичних ліжок, які дозволяють прооперованим комфортніше реабілітуватися. Дозволяє виконувати маніпуляції різного роду, підйом хворого в той позиції, яка необхідна як лікувальна процедура і як для відпочинку. Усе це завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід». Її мета – допомогти як армійцям, так і цивільним, які перебувають чи мешкають у зоні бойових дій. Всього на суму 13 мільйонів гривень було передано матеріальної допомоги медичним закладам Донецької, Луганської областей на 28 медичним закладам. З травня поточного року по сьогоднішній день на території Донецької, Луганської області було завезено 15 тонн медичного устаткування на загальну суму 5 мільйонів гривень. Також допомагають і українські перевізники, які працюють за кордоном. Часто буває, що в якійсь із європейських країн знаходять необхідну допомогу. Її потрібно лише переправити до України. А це додаткові кошти, до того ж чималі. Тут до справи беруться українські транспортні компанії. Всі мої члени ради і всі люди, які сьогодні небайдужі до ситуації, яка склалася, вони з великим задоволенням сьогодні дають можливість підтримати ті ініціативи. Устаткування та матеріали почали розвозити по армійських шпиталях та прифронтових лікарнях. Я хочу подякувати від командування об'єднаних сил організаторам даного проєкту і запевнити всіх присутніх, що даний проєкт буде реалізований, і він вже реалізований. Вже сьогодні ті всі ліжка і решта майно будуть роздані по всім військовим шпиталям. Руслан Смещук, Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, Денис Швець та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер».